В одній з п'яти квартир, які залишились без індивідуального опалення, в будинку на вулиці Бандери в Чорткові мешкає пані Поліна з сім'єю. Каже, торік також платили багато за тепло, але цьогоріч суми жахнули. За грудень мені прийшла платіжка, що я з урахуванням субсидії маю заплатити 4054 гривні. Тут у нас є квартира, от дві кімнати, кухня, в них відрізані батареї, але під підлогою проходять дуже великі грубі труби від нашої тепломережі. Люди не мають абсолютно ніяких додаткових джерел тепла. В них немає ні електрообігрівачів, ні котла, нічого. Але їм тепло. Вони всю зиму, вони відкривають вікна, вони гріються. І це, по суті, за наш рахунок. Це все йде на наші рахунки. Але тепломережа каже, ми не маємо підстав для того, щоб стягати з них гроші, бо батарей в них нема. Літні мешканці будинку кажуть, що навіть з урахуванням субсидії суми для них непідйомні. Для нас трошки багато. Дуже багато. Бо нас дуже гроблює зараз лікарства. Очні каплі дуже дорого коштують. Цього року пішло вже ото 970 заплатив, а тепер пішло 2300. Ну, і трошки кажу, можливо, воно правильно, можливо, в них там правильно, але для нас трохи зле. Ні, це неможливо така сума. Прийшов рахунок мені 3800, а заплатити 2,5 субсидії мінус. У мене пенсія 1694 гривні. Я лежу вже 33 роки, не знаю, чим платити. Получила ту пенсію, і я навіть не хотіла її в руки брати, бо то вона не моя. Бо то і мені не вистачає її. Нема що казати. Як то так думаю. І що хочу сказати, що тепла не було. Батареї були холодні. Я весь час ходила в ЖЕК. То це, може, тиждень, як були, поставили якось, прийшли вже, а то прийдуть воздух, каже, спустять, поки вони тут, воно чуть потепліло. Вони пішли, воно холодно, а якийсь краник поставили, то тепер вже батареї трохи теплі. Мешканці розповідають, лічильник встановлений за 40 метрів від будинку, тож власники п'яти квартир оплачують і обігрів зовнішніх труб, і стояків, які гріють власників квартир із індивідуальним опаленням. Минулого року було зовсім інакші розрахунки через те, що лічильник в них не працював. Тому в них нарахування йшло або по площі, або по середньому по місті. Тому в них такі були, скажімо, нарахування невеликі. Цього року лічильник працює від початку опалювального сезону. Нарахування, втрати в мережах, втрати в трибудинкових мережах, і все воно рахує. Балансоутримувач будинку КП «Чортків Дім» радить мешканцям подати заяви на відключення від центрального теплопостачання і встановити індивідуальне. Такої ж думки і міський голова Чорткова Володимир Шматько. Каже, раніше місцева влада без перебору давала дозволи на відключення від центрального теплопостачання. Тепер є проблема, яку можна вирішити лише після закінчення опалювального сезону. Людям пояснювати. Це унікальний будинок, що довжина теплотраси до цих шести квартир, які там залишилися в будинку, 300 метрів. Що є повністю абсурдним в своїй логіці подати теплоносій на таку довжину для такої кількості квартир. Ми не можемо прийняти рішення про відключення теплопостачання в опалювальний сезон. Це по своїй логіці речей є абсурдним. Закінчиться опалювальний сезон, заяви людей будуть розглянуті, але наголошую, знову ж таки, згідно схеми, яка затверджена міською радою теплопостачання, згідно законів, це можливо тільки побудинково. Далі є проблема в цьому будинку з газовими мережами. Ми знаємо про цю проблему. Ми говорили, що ми готові за кошти бюджету міста перебудувати газові мережі. У нас є тісна співпраця Чортків газом, нашим підприємством, в питанні нових мереж для безпеки використання саме газового обладнання і так далі. Це не має ніяких проблем. Загалом торік у Чорткові було 25 будинків з централізованим теплопостачанням. Завдяки міській програмі 16 з них тепер на індивідуальному опаленні. З централізованим залишається лише 9 – це близько сотні квартир, власники яких цього опалювального сезону можуть сподіватися хіба на відтермінування захмарних платежів. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.